Ці рослини можуть коштувати в рази дорожче, і справа не в тому, де вони виросли, а в тому, що з ними зробили далі. Я продовжую свій експеримент з квітами. Як змінюється їхня цінність, якщо змінити подачу. І сьогодні покажу один із найпростіших, але в той же час найефектніших способів вибілювання. Ось це перед вами звичайні сухоцвіти. Вони вже красиві, але ринок їх сприймає як базу, як мінімум. І наша задача зробити з них товар преміум рівня. Вибілювання – це не просто зміна кольору, це можливість надати матеріалу дизайнерського вигляду. Після вибілювання рослина стає більш універсальною, вона готова для фарбування і тому дає більше варіантів для застосування її в букетах. Я використовую 60% перекис водню і вибілюю сухоцвіти на його парах. Відразу хочу застерегти, що ця речовина є легкозаймистою і також викликає незначні опіки шкіри і може викликати опіки очей. Тому краще працювати в рукавичках, інакше буде так, як покажу далі у відео. І коли вибілюєте, то поверх плівки варто класти ще агроволокно, для того, щоб плівка не спрацювала як лінза і не загорілася у вас ось ця ємність для вибілювання. Для вибілювання я використовую ось таке велике корито, таз, і в нього ставлю пластикові ящики. Краще використовувати пластик, тому що якщо ви покладете щось металічне, то може відбуватися певна реакція. Зверху на ці ящики нещільним шаром викладаю сухі рослини. Скільки буде тривати цей процес, дуже залежить від погодних умов. Коли спекотно, сонячно, то цей процес триває приблизно 1-2 доби. А ось результат моєї праці з перекисом без рукавичок. До речі, в зв'язку з тим, що речовина легкозаймиста, її можуть відмовлятися надсилати влітку. Ну і ось через 2-3 дні ми бачимо результат роботи перекису. Сухоцвіти стали набагато світліші. Можна залишити ще, тоді вони будуть ідеально білого кольору, але у мене це база для фарбування, тому мені цього достатньо. Цю порцію я буду знімати і фарбувати, а закладатиму іншу. Стали набагато світлішими. В процесі вибілювання десь через добу треба перевернути, тому що, як бачите, там посередині пучка залишається трішки зеленого кольору, або ж розкладати менш щільно, для того, щоб все вибілилося. До речі, вибілювати можна не лише на парах, можна і шляхом замочування, але в такому разі перекису йде швидше, і таким способом не все можна вибілювати. Деякі рослини занадто ніжні для цього. Такі як колоски з лаків в більшості випадків можна. Якщо треба, наприклад, терміново і немає часу чекати, то тоді шляхом замочування цей процес може бути загалом за півдня. Але варто враховувати, що в такому випадку після вибілювання їх треба буде ще просушити. Я створюю букети з сухоцвітів, матеріал продаю досить рідко, тому мені достатньо приблизно 2 каністри 5-літрових перекису на сезон. В цьому сезоні придбала лише одну, тому що, як знаєте, маю меншу посівну площу, через це і матеріалу, звичайно, менше. Але все ж таки теж працюю із перекисом, тому що якраз ось ці вибілені і фарбовані сухоцвіти розходяться в першу чергу. До речі, матеріал на відео – це матеріал минулого сезону. Ну і ось процес фарбування. Зазвичай я фарбую у
відрізаних 5-літрових пляшках. Якщо знайду таку тару, пізніше покажу вам, як саме я це роблю. Це досить зручно на невелику кількість матеріалу. Але в цьому році трішки змінила стратегію. По-перше, не було пляшки вдома, а по-друге, вирішила більшість фарбувати у кольори, які у мене найбільш вживані – це червоний і синій. Почну з червоного, тому що його використовую найбільше, а саме для виготовлення букетів, і в дідухах досить він популярний, такі червоні акценти. Додаю харчовий барвник, вже ми з вами про нього говорили, досить багатенько на відро. Скажу відразу, що на другу порцію додавала ще. Теж краще працювати в рукавичках, але, в принципі, за півдоби руки відмиваються від червоного кольору. Найбільш стійкий колір на руках – це синій. Так як сухоцвіти досить легкі, то вони спливають, тому обов'язково при фарбуванні необхідно покласти зверху певний вантаж для того, щоб притиснути їх на дно. Процес фарбування теж залежить від декількох чинників. Це кількість барвника. Чим більше його, тим будуть насиченіші кольори. На який матеріал ми фарбуємо? Якщо ми фарбуємо вибілені сухоцвіти, то кольори будуть яскравішими, такими яснішими, чистішими. Світлі кольори взагалі треба фарбувати тільки на вибілений матеріал. Тут у вигляді вантажу я використовую 2-літрову пляшку з водою, не досить вдало, але в принципі з часом таки встановлюю її. І третє, від чого залежить, теж залежить від погодних умов. При спекотних днях фарбування відбувається швидше. Але десь проходить доба, я перевіряю, наскільки пофарбувалося, бо інколи хочеться насичених кольорів, інколи хочеться світліших кольорів. І в цьому році хочу спробувати одну таку рекомендацію додати до кольорів, наприклад, до червоного, трошки чорного. Тоді матеріал повинен бути більш матового кольору. Але я ще з цим не експериментувала, бо не було в мене чорного барвника. Спробую, тоді розкажу окремо. Після того, як колір нас влаштовує, ми витягуємо сухоцвіти, промиваємо під проточною водою, струшуємо і вішаємо просихати. Ось чому всі поспішають фарбувати і вибілювати влітку, тому що ці процеси дуже залежні від погодних умов. По-перше, вибілювання і фарбування відбувається краще в теплу, спекотну таку навіть погоду, а ще після фарбування сухоцвітам треба дуже гарно просохнути. Якщо ж припаде, що ви витягнете фарбовані сухоцвіти в похмурі дощові дні, то дуже часто вони покриваються пліснявою і, звичайно, вся ваша робота анулюється. Бо виправити це вже буде неможливо. Тому от такі є нюанси. А тепер і ваша черга стати частиною експерименту. Напишіть в коментарях, чи заплатили би ви за вибілені сухоцвіти більше, ніж за звичайні. І чому? Напишіть про це в коментарях, мені цікаво порівняти ваші відповіді з результатами мого експерименту. І підписуйтесь на канал «Між квітами», багато цікавої, цінної інформації вже є і буде надалі.